триває наша пригода рідною Кіровоградщиною, де разом з досвідченими мисливцями ми прийняли участь у санітарному заході по врегулюванні чисельності хижого звіра. Слід зазначити, що даний захід є вкрай необхідним, беручи до уваги всі складні обставини, в яких перебуває зараз не тільки наше лісове, а й сільське господарство. Позаяк неконтрольована популяція хижака напряму впливає й на стан нашого народного господарства та просто на безпеку людей, що живуть поблизу лісів. І усвідомлюючи все це, ми вийшли на наш шлях. Перший день цього важливого вікенду був цілковито присвячений полюванню на дикого кабана. І він виявився плідним. Зважаючи на обставини та на ті чи інші зміни у поведінці звіра, ми швидко вносили певні корективи у свою стратегію, що принесло нам бажаний результат. Бо, як казав колись Альберт Ейнштейн, безглуздо продовжувати робити те саме і очікувати інших результатів. Тож, дослухавшись до слушних порад славетного науковця, ми спромоглися переламати хід полювання. Дохлый кабан. Да. Нет. Опа! Опа, стоп! Попал? Як кажуть у народі, гарний початок – це половина доброї справи. І наснага першого дня цього санітарного заходу дала нам надію на його гарне продовження. І ми з нетерпінням чекали на нього. Тож на нас чекає другий день. І маємо надію, що він також виявиться насиченим і запам'ятається нам змістовним полюванням та цікавими бесідами з мисливцями. До справи. І ось ранок другого дня нашої кіровоградської подорожі. Наразі ми прямуємо на місце збору мисливців, в чій компанії ми продовжимо наш шлях цією мальовничою землею. Але перед тим, як понурити у вир полювання, на нас чекає інструктаж з техніки безпеки та правил поводження під час полювання. Доброго дня, хлопці! Значить, сьогодні ми проводимо регулювання чисельності хижих та шкідливих тварин шляхом проведення полювання. З цього приводу інструктаж і трошки інформації для людей, які, скажімо так, не приймали участь в таких полюваннях. Що стосується самого полювання, у нас сьогодні є рябі гончі, які будуть використовуватись на полюванні, наші чотирилапі помічники, як кажуть. Що стосується розстановки, ми зараз розставимо вас по номерам вздовж очеретів, значить відстань між мисливцями на постріл. Коли працює собака, віддає голос, ви повинні розуміти, це для тих, я ж кажу, хто не знає, як це полювання відбувається. Приблизно середина лінії стрілків рухається по собаці, яка віддає голос. Зазвичай перед собакою, яка працює, лисиця вже як мінімум 50-100 метрів, а може навіть і більше. Тому треба перекривати відповідні участки, перекривати можливі місця виходу звіра. Тому будьте уважні,
та обережні. Тепер, що стосується техніки безпеки безпосередньо. Всі тут досвідчені мисливці, забороняється направляти зброю в бік учасників полювання, інших людей. Ні в якому разі не стріляти на шум, тільки по чітко видимій цілі. Собаки теж мають таке рижувате забарвлення, тому не дай Бог, щоб переплутати в очереті собаку з лисицею. Тому ви розумієте, бачите чітко об'єкт полювання, скажімо, там лисичку чи єнотоподібну собаку, будь ласка, можна проводити відстріл, але ні в якому разі не в бік лінії стрілків або в напрямку собаки, яка наближається. Заряджаємо зброю, коли приходимо на місце проведення полювання і починаємо працювати, як кажуть. Цей захід є необхідний для наших угідь. Лисиця наносить багато шкоди як домашньому господарству, також є розповсюдником різних епізоотичних захворювань, таких як сказ, африканська чума свиней та інших епізоотій. Тому, будь ласка, дуже обережно. В принципі, все, як кажуть, ні пуху, ні пера. Да, якщо собака виходить з очерета, заганяйте її назад в очерет. Якщо ви пропустили, не дай Бог, лисицю, собаку треба піймати. Зазвичай вона виходить за лисицею. Там, де лисиця вийшла з очерета, там вийде зараз собака. Якщо є в кого яка там вірьовка чи, не знаю, ремінь зі зброєю, що завгодно. Чекаєте, вона виходить, на шию накинули, притримали. Прийшов власник, перезапустив собаку, продовжує полювати. Якщо собака пішла за лисицею, це вже втрачений час. Це півгодини, а то й година. Все. Собаки в'язкі, тому можуть ходити досить довго за звіром. Так. Сергій, там таке ще доповнення. Не всі собаки даються під поводки, але просто загнати собаку обратно. Так. Все, хлопці. Перший день виявився доволі цікавим і плідним. Злагоджена робота і досвід робили свою справу, і ми досягли поставлених цілей. Тож на нас чекає день другий, і в залежності від обставин він буде включати в себе ті чи інші заходи. Тож не будемо втрачати часу і вперед. Під час обов'язкового оформлення всіх необхідних паперів до нас завітали представники поліції, які в свою чергу перевіряли відповідність наших документів до вимог чинного законодавства. Таким і має бути сучасне цивілізоване полювання. Законодавчо врегульованим, прозорим та мати перспективи для постійного розвитку. Ми зараз йдемо туди, там очеретик повертає трохи наверх, оті края. Якщо зараз собака почне працювати, а вона рано чи пізно знайде лиса і почне працювати, хоч одну, щоб знайшли, щоб ті фазани. Коли цілі ясні і маємо чітку стратегію на полювання, тоді мисливський мозок працює на всі 100. І злагоджена робота всіх ланок обов'язково принесе бажаний результат. Головне довіряти своїй мисливській інтуїції та покладатися на досвід своїх товаришів.
А, ну все тоді. Вперед. Да, я вже пустив. Обожди. Набирати не будемо. Хай ще тільки вони знайдуть. Так, є така штука стоїть. Поки да. Ми сьогодні взяли наших чотирилапих помічників, Руська Піа Гонча. Хлопці розподілилися по берегам, стали на номера і чекають, поки собаки почнуть працювати. Собак вже пустили в очерет, зараз вони візьмуть слід і почнеться гон. Ось це і є самий, так би мовити, пік насолодження для справжнього мисливця, який розуміється на гончих собаках. Гончатника. Так, саме так. Собака починає працювати, віддає голос, оцінюється голос, тобто він повинен бути своєрідний, скажімо так, це треба чути. А коли працює ціла група собак, то це взагалі, ну, це музика. Людина, яка на цьому розуміється, вона переживає справжні емоції. Коли собаки працюють, підвищується адреналін, люди починають полювати з-під собак, потрібно розуміти собаку, розуміти специфіку цього полювання. І коли собака йде вперед, вона гоне лиса, ти забігаєш наперед перед собакою завжди, або там уже стоїть якась людина. І от коли ти йдеш і чекаєш, коли вибіжить той самий звір, той самий трофей, це, ну, такі відчуття, які словами передати неможливо. Це потрібно просто відчути. Це прекрасно. Сьогоднішній захід, він більш якби по регулюванню хижака. Так само, як і вчора, воно у нас було по кабанам. Так. На жаль, є у нас сумна статистика. Дуже багато у нас лисиці. Вона наносить багато шкоди, як я вже казав, і домашньому господарству. Переносить сказ. Майже більше ніж в 10 разів збільшилася кількість випадків сказу порівняно з останніми роками. Перед початком повномасштабного вторгнення проводили полювання. Тобто це є. Крім того, є випадки африканської чуми свиней. Ну, потрібно регулювати. Без втручання людини, на жаль, я думаю, цей процес буде занадто тяжким для природи та й для людей. Вибачаюсь. Собака віддала голос, взяла слід лисиці. Зараз тільки розпочинається самий цікавий процес. Це радість для мисливця, я ж кажу, музика для вух. Собака одна-дві працює, зараз, я думаю, підтягнуться і всі інші. І, я думаю, буде результат. Може вийти і шумова лисиця, може вийти і гонна лисиця, тому мисливці розставлені вздовж очерету, щоб по максимуму перекрити місця виходу. Обирайте, собака працює, лисиця десь приблизно вже вон там, де стоїть вон та людина. Ага. Якщо там нема ніде дірок, то буде добре. В очерет не заходити. Треба стояти. Ну, це тут така специфіка. Так, 30-50 метрів від очерета. Якщо є можливість навіть далі і бажано стояти не на видному місці, а трошки заховатися. Але тут, на жаль, дуже чисто і заховатися майже нема де. В тому чи іншому випадку треба стояти не рухаючись, тому що якраз найбільше рух і видає мисливця. Тому бували і такі випадки, що мисливець стоїть на місці, не рухається, лисиця виходить майже йому під ноги. Але тільки трошки поверхнувся, все, лис відразу бачить, так, і, звичайно, починає тікати. Тому треба перекрити, я ж кажу, отакі ділянки, де між хлопцями нікого немає. От людина, яка відійшла від цієї людини, розуміє, що якщо працює собака там, то вже лисиця десь аж там. Тобто отам між ними, оцьому і оцім хлопцям потрібно рухатися вздовж очерету. Вон, бачите, той починає рухати. І ці повинні на відстані. Так, 50, 60, 80, оце вже шумова лисичка вийшла, перший постріл вже є. Тобто потрібно зараз всім оцим людям потихеньку зміщуватись по собакам, не стояти і чекати. Лис підійшов, скоріш за все, до краю, стояв мисливець, він його побачив і повернувся назад. Тому
Зараз собаки повернуться в очерет. 3 зараз підтягнуть. Собака працює, середина лінії йде паралельно з собакою. Все, буває і інші варіанти, коли очерет не досить великий і мисливці мають можливість перекрити повністю периметр. Тоді можна просто стояти на місці, стати на вигідну позицію і проводити відстріл хижих та шкідливих тварин. Тому так, на даній ділянці він досить довгий і перекрити його нема можливості, тому тут просто треба рухатись по собакам. Я ж кажу, там було постріли, це виходила шумова лисичка, як я вже і казав, що почнуть собаки працювати і піде шумова лисичка. А це, виходить, от песики вийшли, це лисиця десь там крутанула і Так, лис, звернула. він хитрий звір, він запутує сліди. Так, він вийшов на край очерету. От бачите, якраз тут така діляночка, соняшник. І лис, скоріш за все, собі набив тропку. Соняшник, він його прикриває, він не буде виходити на чисту ділянку. Тому він і вийшов на край соняшника, а там стояв мисливець. І, скоріш за все, він побачив мисливця, просто крутнув і пішов шукати собі інше місце, щоб втікти від собак. Тоді ми йдемо туди і Так. дивимося за мисливцями. Так, Якщо, так. то будемо рухатися. По факту, дивіться, от ситуація, от стоїть Віктор Іванович, дивіться. Коли вискочить лис, йому потрібен час, щоб скинути зброю, прицілитись, побачити, по-перше. Тому, дивіться, коли вибіжить лис, варіант, який в нього буде перед очима, стріляти лише в угону лисицю назад, тому що стоїть збоку такий самий, як він, номер, і він не встигне просто цього зробити. Тому стояти треба трохи далі від очерету, десь приблизно, ну хоча б метрів 30, хоча б. Я зрозумів. Так, дуже незручно стріляти, дуже незручно. Ну що ж, погода цікава сама по собі. Я хочу сказати, вона більш, можна було б сказати, що це лисяча, але сировато відчувається, тому що руки трошки аж дубініють, але нічого, нас це не зупинить. Тому ходімо. Тільки вперед. Да. І як бачите, маємо в своєму активі трофей. І це особливо надихає, зважаючи на всю важливість і спрямованість сьогоднішнього полювання. Собаки впали на слід лиса. Зараз його давлять в ту сторону. Мисливці зараз піднялись, ми стоїмо на позиції, так як він може в цю сторону також піти. Тут, щоб ви розуміли, тут рівчак ділиться на 3 частини. Перша, друга і третя. Тому лис може зробити все, що завгодно. На то він і лис. Хитрий і хитрий. Мисливці відчувають всю відповідальність покладену на них і намагаються проявити всі свої набуті навички. Та їх чотирилапі друзі також викладаються по повній. І це має втілитись у щось значне. Пішла назад, Андрюх. Ось що вона, що? Ось що вона, тут. Тут. Ось що, тут. Ні, та воно в очереті, вона отут коло деревини почала виходити і зараз вернулася. Оно! Ззаді, нагору! Нагору побігла!
Скориставшись невеличкою паузою, ми поговорили з Івановичем і дізналися про його власну історію у великому світі полювання і не тільки. Ми вчора з вами спілкувалися, там мені ви розповідали такі речі, що для мене були вони просто як в новину. Багатенько, ще з 4-го року, 20 років. 20 років? Це 20, в березні буде 21. А звідки оця любов до лягавої собаки? Та мене, мабуть, до полювання мене батько полював. У діда була рушниця, але я ж трохи якби з німців, оце я вам кажу, да? Дід такий мисливець був. В будні батько казав, байки викручував, уже, щоб ніхто не охотився. Жили в Сибірі. Я в Сибірі родився, Кемеровському працю, тож тоді на якимось їх виселяли в 41-му році, і от вони такі, всі, і дядьки були рушниці, батько саме такий кращий був мисливець. Це може від батька щось там залишилось таке, може не перебувалося. Ну, а собаки, і собаки в мене завжди були. Батько любив собаки, я теж почав. А які собачки це? Та він просто такий, овчарки. Службові? Тобто, да, таке більше. А я вже як це полювати почали тоді, коли я вже, як частний сектор, що можливість була завести собаку. Вольєрчик, собачку. Да, щоб вольєрчик, і я на Дратхарах зупинився. Спочатку там от Курцхар або Дратхар, це в мене було тільки за те, що мороз краще переносив, холод він ще. Це все. Тому взяв Дратхара. От, і ну все одно ж перший раз же ж був. Перші, да. Ну от було бажання. Десь ж спробували, побачили роботу і захотілося. На полюванні були собаки. Не згадаю. Я вам скажу, тих собак, що я бачив, у нас такий край, що на якось собак менше було. Тобто тут, мабуть, більше. От і гончі, тут у нас там трошки лягаві є, ну я якось не так. Що, ну я бачив собаки, да. Ну потрібна собака, потрібна. Ну це в мене воно, мабуть, я не те, що я десь бачив, я сам от просто. Обов'язок да, мисливця. Повинна бути собака, ось і товариш зі мною сьогодні приїхав. Ну не зі мною, це чи я з ним, чи він приїхав з Запоріжжя Юра, от з сином приїхав, з ним познайомилися, він шукав цуценя. Починаємо балакати, ми живемо рядом на зеленому. Ну, я дивлюсь на нього, він такий, ну тільки починати. Я кажу, давно став мисливця. Він каже, так поїхав там місяця 2 назад. Я раз поїхав, подивився і одразу вирішив, що треба брати собаку. Ми з ним так познайомилися, вже тепер в нього там і собаки в'язали, це вже він там як розплідник зареєстрував. Це під'їздом. Це вже яка по кількості собака у вас? У мене 5-та і 6-й. Зараз у мене 6-й малий такий. Молодняк. Да, молодняк. 7 місяців, це в Германії була в'язка в січні. Цього цей він 100 вже. Я тут не залишив собі песика. Як ви вважаєте, як от ви, лягашатник, оці заходи, які сьогодні проходять, тому що у нас вчора було полювання на кабана, санітарний відстріл для того, щоб чисельність трошки його скоротити, бо пов'язана з вспишкою африканської чуми. А сьогодні ми займаємося полюванням на лиса з гончими собаками. Як ви вважаєте, це актуальні отакі заходи як лягашатника? Тому що лис дуже скубе фазана. Такий захід, як сьогодні, да, він потрібний. Лис треба. Його ж тут теж багато треба регулювати цю чисту. Да. Вони ж і наносять урон і місцевим. Це ж заходить, особливо тут очерет і хати. Відповідно, якась курка є, а з очерета на курку напасти це раз-два. Сьогодні ж це ж з першого цього загону взяли вже. Да. Вам влучних пострілів, гарного полювання, а ми підемо далі. Давай.
Ми ніколи не втрачаємо можливість поспілкуватися з досвідченими мисливцями, які залюбки діляться як своїми історіями, так і досвідом. Твої враження від полювання, тому що перший день у нас видався непоганий, добули хорошого кабанчика, другий день це у нас вже по хижаку. Взагалі є досвід полювання з гончими собаками? Є, але у мене невеликий досвід, тому що ви знаєте, я ж лягашатник, да. Але моє бачення, що в кожному колективі мисливському мають бути гончі собаки. І так як я бригадир, у своєму колективі привозили мені там друзі, знайомі там Олександрія, Черкаська область. Ми купували, давали нам собак, хлопці мої мисливці, які люблять гончаків. Я їм привозив, вони ними займаються. Є дуже теж хороші собаки у нас, у нас собі, там ми зараз в гостях. Я ще по лису декілька разів виходив на таке полювання, то я ще вчуся цьому. Дуже цікаве полювання. І корисне. Корисне. Да. І я вважаю, якраз от для лягашатника це корисна справа. Тому що лис, якщо заводиться в таких очеретах, він відповідно трошки підлітає фазанчика. А фазанчик, якщо таку спостерігати, вночі він може присісти, а лис відчуває оцей запах фазана, і тоді, коли фазан беззахисний, вночі просто якби засів, він його просто душить і все. Ми зараз спостерігаємо, звучить горн, це кличуть гончих назад, хазяїви. Андрій, скільки ти вже років займаєшся гончими собаками? 35 років. 35 років стажу вже з гончими. А скільки налічується? Гончаків 3. 3 гончих. Це щас. А було їх дуже багато. І ще й більше було. І що ви можете сказати про сьогоднішнє полювання взагалі? Полювання було б краще, але собаки не втягнуті ще перший раз вони на охоті в цьому році. Жирненькі трохи. Скинуть і буде набагато кращий результат. А взагалі мисливського стажу скільки у вас? До 40 років. 40 років ви вже полюєте. Да. А хто привив взагалі любов саме до цієї породи? До гончаків. Батько в мене держав цих собак. Це вже династія, Покійний. можна так сказати. Да. Це вже династія. Брат теж покойний, теж держали. Тепер я. Які полювання вам більш до вподоби з гончими собаками? В основному ми проводимо їх в комишах все время. Чисто лисиця? Да. Буває все. І вовка я бив з комишів, і шакала бив, все бив. Бо я в Полтаві полював з гончими тільки на зайця. Так. Ні, ми на зайця, якщо полюємо, то і з лягавими собаками. Це набагато краще. В чому особливість саме цієї породи, іменно РПГ? Не знаю, мені вони більше подобаються. До вподоби? Да. Чисто так, до вподоби. Я зрозумів, я дякую вам, ми гарно провели час. І зараз ми з хлопцями зберемося для того, щоб зробити фото на пам'ять. Добре, я вам дякую. Завершується ця кіровоградська пригода, і ми маємо надію, що наші спільні зусилля мали свій позитивний вплив на загальний стан мисливського господарства даного регіону. Бо саме з маленьких цеглинок добрих справ і складається велика будівля нашого загального благополуччя. Пане Юрію, я знаю, що ви вчора також полювали на лиса
Тільки з іншими породами собак, так? Да, були інші породи собак, проведене полювання було в голові, як сказати, єгерської служби, проводив я полювання. Успішний був це. Звіра, хижака, можна сказати, у угіддях з'явилося багато і приносить жалоби від місцевих, да, що наносять урон сільському господарству. Ну, було відстріляно теж. Бригада була, іменно колективна, 13-го мисливського колективу. І хороша робота, хлопці задоволені, що навели порядок в угіддях. Навіть там фазана, ви знаєте, поменшало. Виводки були в лисі, мабуть, повністю вибили. І вибили, мабуть, молоднячок, виїли там. Ну що, шановні, завершився другий день наших мисливських пригод. Ми зробили гарну справу, підчистили хижака в цій місцевості. Лис уже направлений в лабораторію, де будуть визначати на хворобу. Ну і звісно ж, по традиції хотілося б фото на пам'ять з гарним колективом.